35% мешканців Сумської області вже щепилися двома дозами вакцини від ковіду. Одне щеплення станом на сьогодні мають майже 44% людей. Як зазначив голова облдержадміністрації Дмитро Живицький, за останні дні число тих, хто одужав, перевищує кількість захворілих. Але інші індикаторні показники, зокрема число госпіталізованих, все ще вище норми. Але ситуація залишається хиткою. Коли у нас вирівнялася ця ситуація, то ми можемо або піти і далі на зниження, або, якщо не будуть дотримувати всі протиепідемічні заходи, то ми можемо отримати в тому числі і зростання захворюваності. Зріс рівень госпіталізації, позавчора він там трошки знизився, вчора на 0,6% зріс рівень госпіталізації. Це говорить про те, що ще розслаблятися зарано, і нам необхідно дотримуватись всіх протиепідемічних вимог і максимально проводити щеплення. І ті, хто на сьогодні ще не щепився від коронавірусної інфекції, в черговий раз звертаюсь тим, що звертайтесь до центрів масової вакцинації, звертайтесь до пунктів вакцинації, до свого сімейного лікаря з тим, щоб отримати щеплення проти ковіду. І це дозволить вберегти точно життя, і якщо навіть ви захворієте на ковід, то хвороба буде протікати в набагато легшій формі, ніж у людей, які не отримали щеплення. По забезпеченню киснем ліжок у нас сьогодні всі ліжка 100% забезпечені киснем, дякуючи і медичним працівникам, і нашому управлінню охорони здоров'я, ця робота у нас організована. Зараз зайнятість ліжок з киснем у нас зменшилась, складає, Олена Анатоліївна, скільки відсотків? Десь 60? 59%. Це зайнятість ліжок, які обладнані киснепостачанням. Це говорить про те, що ми вийшли з зони по цьому показнику. Він у нас якраз відповідає нормі. При нормі завантаженості 65%, у нас 59%. Але ще раз говорю про те, що ситуація може як покращитись, так може і погіршитись. Те, що стосується, я вже раніше говорив, що у нас проводиться робота спільно з нашими підприємством Техногаз С, і ми в процесі контролюємо процес реконструкції системи киснегенерації. Коли вже ми зможемо 100% закривати потреби наших лікувальних закладів за рахунок інших постачальників, інших генераторів, то вони зупиняють свою систему, проводять її модернізацію і вдвічі збільшать генерацію. Тобто сьогодні вони там 5-6 тонн на добу генерують, будуть генерувати близько 12 тонн на добу кисню. І на майбутнє, у разі виникнення там подібних ситуацій, які ми маємо на сьогодні, в майбутньому ми зможемо 100% забезпечувати киснем наші лікарняні заклади. Плюс надалі проводиться робота по проєктуванню систем киснезабезпечення. На сьогодні у нас 998 ліжок забезпечено централізованим киснепостачанням. На майбутнє додатково буде обладнано 1155 ще точок, і всі 20 лікарень першої-другої хвилі ковіду, вони будуть обладнані централізованим киснепостачанням. Для активізації вакцинальної кампанії в області організували тижневики вакцинації. Як зазначив Дмитро Живицький, така робота спрямована на пришвидшення темпів вакцинації і забезпечення населення безперебійною роботою пунктів щеплення, мобільними бригадами, вакциною і за потреби підвезенням громадян. Для активізації вакцинальної кампанії в області нами була розроблена така система тижневиків вакцинації. 10 громад, кожен тиждень ми обираємо 10 громад, з якими активно працюємо щодо проведення вакцинації в даних громадах. Для чого це проводиться? Це робиться для того, щоб ми відпрацювали механізми залучення мешканців цих громад до щеплення, відпрацьовуються маршрути, за якими і здійснюється підвезення людей до пунктів щеплення, це і робота мобільних бригад, які виїжджають в ці громади для проведення щеплень, це забезпечення 100% роботи пунктів вакцинації в даних громадах. І таким чином ми їх, можна сказати, там навчаємо і спільно з ними забезпечуємо алгоритм дій, ефективних дій для проведення щеплення, і по результатам
в різних громадах по-різному, але в середньому десь там на 5-6% зростає відсоток вакцинації по цим громадам, і далі вони підтримують такий темп. На жаль, не всі голови громад ставляться у нас відповідально до забезпечення роботи пунктів вакцинації, мотивуючи це тим, що, наприклад, там минулі вихідні, особливо це стосується вихідних днів, минулі вихідні ми відкрили пункт вакцинації, туди жодна людина не прийшла, значить, на наступні вихідні такий пункт, за їхньою думкою, чомусь не повинен працювати. Але це говорить про те, що не була проведена робота і не було організовано людей, не було обдзвону, не працювали сімейні лікарі для того, щоб наповнити ці пункти вакцинації відвідувачами і провести максимальне щеплення для населення. У нас успішно працювали, найуспішніше працювали такі громади по цим тижневикам вакцинації. На сьогодні у нас 30 громад вже взяло участь в тижневиках вакцинації. Найуспішніші з них – Нижньосировецька, Чернеччинська, Дубов'язівська, Попівська, Бачачківська, Кролевецька громади. Не впоралися з завданням у нас, ну це найгірше виконали це завдання – це Білопільська, Краснопільська, Миропільська, Лебединська, Ахтирська, Чупахівська, Грунська, Кириківська, Тростянецька, Боромлянська громади. І на сьогодні у нас Ахтирський район займає найгірше місце серед районів області щодо темпів вакцинації. Там охоплено вакцинацію 25,63% по Ахтирському району. І по цим громадам, які я називав, тут найбільша кількість була саме громад Ахтирського району. Ми знаємо з вами про те, що наказом Міністерства охорони здоров'я номер 2393 від 1.11.2021 року було розширено коло осіб, які підлягають обов'язковому щепленню. Набирає чинності даний наказ 9 грудня цього року, і це означає, що нові категорії громадян будуть відсторонені без збереження заробітної плати від виконання своїх службових обов'язків згідно цього наказу. Що стосується тих категорій, які додатково цим наказом визначаються, це установи, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, установи, заклади, що надають соціальні послуги, заклади соціального захисту для дітей та реабілітаційні заклади. Підприємства, установи, організації включені до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. На території Сумської області такими підприємствами є державне підприємство «Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон», Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів, казенне підприємство «Шоскінський казенний завод «Імпульс», казенне підприємство «Шоскінський казенний завод «Зірка», державне підприємство «Ахтирський комбінат хлібопродуктів», Державне агентство резерву України, ПАТ «Сумихімпром», АТ – науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут атомно-енергетичного насособудування. Ще раз повторюю, що працівники даних установ, котрі не щепляться без підтвердження документально протипоказань, будуть відсторонені від роботи без збереження зарплати вже з 9 грудня цього року. На сьогодні Сумська область має в наявності кілька видів вакцин, усі у достатній кількості. І щеплення можна зробити у будь-якому центрі або ж пункті вакцинації. Таких по області більше 150. Область сьогодні забезпечена всіми наявними вакцинами, які є в Україні. Ці вакцини в Україні є з запасом, те саме стосується і Сумської області. У нас вакцини Камірнаті, Астразенека, Модерна, Коронавак є в достатній кількості. Працює 148 пунктів вакцинації та 17 центрів масової вакцинації. І наявні 32 мобільні бригади, які здійснюють щеплення. Є таке нововведення, започатковане Міністерством цифрової трансформації. В центрах масової вакцинації відкриваються пункти команди підтримки дії. Тобто кожен, хто проходить процедуру вакцинації в себе в мобільному додатку, в мобільному телефоні, в додатку «Дія», може зареєструвати, згенерувати сертифікат про вакцинацію і пред'являти цей сертифікат в закладах харчування, в торгівельних центрах, в магазинах.
І для того, щоб комфортно люди могли згенерувати в себе цей сертифікат в торгівельному центрі «Мануфактура», ТРЦ «Київ», торгівельний центр «Епіцентр» в Сумах і подалі в інших центрах масової вакцинації будуть працювати. Сьогодні в цих центрах, що я назвав, вже працюють волонтери підтримки дії. І консультують мешканців міста Суми в подальшому Сумської області щодо того, щодо генерації цього сертифікату. Вони допомагають, коли людина зробила щеплення, вони відразу в їхньому смартфоні допомагають зареєструвати сертифікат, розказують, показують, як це зробити. І тут ми дякуємо Міністерству цифрової трансформації за таку ініціативу. Приїжджав представник Міністерства цифрової трансформації спільно з моїм профільним заступником Андрієм Бірюковим, сідіть його. Сумської ОДА, вони, там ціла команда приїжджала на чолі з керівником одного з структурних підрозділів Міністерства цифрової трансформації, і якраз було запущено цей процес, були навчені волонтери, і далі ми, як обласна державна адміністрація, отримали таку методику підготовки волонтерів, їхнього інформування, для того, щоб по області далі поширити цю практику. Я думаю, що кожен мешканець Сумської області повинен своє право на життя і здоров'я забезпечити самостійно, звернутися до сімейного лікаря, до пунктів вакцинації чи до центру масової вакцинації з тим, щоб провести собі щеплення. Плюс це соціальна відповідальність не тільки перед собою, а перед своїми колегами, рідними, близькими. Особливо це стосується людей старших 60 років, які найчастіше хворіють і хвороба протікає в такій важчій формі. Хоч число захворілих знижується, не слід забувати про карантинні обмеження та протиепідемічні вимоги, додають ВОДА. Поки ж, зважаючи на ситуацію, Сумська область зможе вийти із червоної зони не раніше, ніж в середині грудня.